Ваше блаженство, нещодавно в Києві були розповсюджені листівки за підписом представників Ліги захисників канонічного православ'я із вимогою відлучити від церкви президента України Петра Олексійовича Порошенка. Яке ваше ставлення до подібних закликів і чи має Українська православна церква до них відношення? Ми не знаємо такої Ліги захисників канонічного православ'я. Ця організація не є нашою організацією. Я думаю, що це, скоріш всього, якась провокація. Президент Петро Олексійович Порошенко – це наш президент, це голова нашої держави. І наша церква молиться за нього, як за голову нашої держави і як за брата нашого по вірі. Я заявляю, що ми до цієї листівки ніякого відношення не маємо.